Умисне нанесення тілесних ушкоджень та хуліганство. Ввечері 6 січня на лінію 102 надійшло повідомлення про масову бійку на вулиці Чорновола. За словами слідчих, на місці події вони виявили та вилучили чотири предмети, схожі на гільзи та пістолет. На місце події негайно виїхала слідчо оперативна група Івано-Франківського районного управління поліції, працівники управління Карного розшуку ГУНП івано франківської області та співробітники обласного управління стратегічних розслідувань. Учасників бійки на місці події не було. Поліцейські виявили та вилучили чотири предмети, схожі на гільзи, предмет, схожий на пістолет. Речові докази поліцейські направили на експертне дослідження. Поліцейські з'ясували, що постріли здійснював 19-річний мешканець Івано-Франківська. І в результаті стрілянини постраждав 24-річний чоловік. За словами слідчих, потерпілий самотужки звернувся до медичного закладу. Чоловік самотужки звернувся до медичного закладу. Медики діагностували в нього тілесні ушкодження у вигляді проникаючого поранення грудної клітки. Оперативники встановили, що постріли, у результаті яких спричинено тяжкі тілесні ушкодження потерпілому, здійснив 19-річний мешканець Івано-Франківська. Прохоронці встановили його місце перебування. Під час обшуку транспортного засобу виявили та вилучили ще два предмети зовні схожі на пістолети. Речові докази також направили на експертизу. Фігуранта затримали процесуальному порядку. Йому інкримінують частину 1 статті 121 умисне тяжке тілесне ушкодження та частину 2 статті 296 – Хуліганство Кримінального кодексу України. Також правоохоронці встановили, що напередодні 5 січня між потерпілим та правопорушником уже відбувся конфлікт, який завершився вуличною бійкою. В ній брали участь і інші фігуранти. Їх особи правоохоронці також встановили. Наразі вирішується питання про оголошення їм про підозру за частиною 2 статті 296 хуліганство Кримінального кодексу України. Поліцейські розпочали кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Ліліана Іванійчук, Анастасія Богей телерадіокомпанія Раї.